Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу, як завжди, у цій порі новини. У студії для вас працює Руслана Козиряцька. І про події п'ятниці дивіться просто зараз. Феміда проти чиновників. В Дніпровському суді визнали незаконним рішення міськради про обмеження пільг. Ті ж планують подавати апеляцію. Пенсії вгору, пенсійний вік для жінок також. Квітневі новації для літніх людей. Кинулася під колеса, водій фури не побачив пенсіонерку, яка перебігала дорогу. Пісна дієта, що їсти під час Великого посту, аби не нашкодити здоров'ю. І про це та інше більш детально. Дніпропетровський окружний адміністративний суд скасував рішення місцевої влади про обмеження пільг у громадському транспорті на час посиленого карантину. Їздити безкоштовно або зі знижкою поки що дніпряни можуть лише з 10 до 15 години. Подібні рішення ухвалили й у кількох інших містах країни. Незгодних із нововведеннями виявилось ще мало. Кілька позовів до суду подали у Дніпрі. Судилися з цього приводу і в Рівному, Києві, Чернігові та Львові. І у всіх випадках суд ставав на бік пільговиків. Наразі судове рішення про скасування постанови Комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Дніпра ще не набрало чинності. Многие отмечают то, что в транспорте в часы пик реально появилось гораздо меньше, но теперь появляется гораздо меньше людей преклонного возраста и как раз уязвимых групп населения. Правильно это было сделано? Ну, наверное, правильно. Спасет это чью-то жизнь? Наверное, спасет. А может ли суд отменить такое решение? Ну, наверное, может. Это решение не вступило в законную силу. Я думаю, что юристы от апелляции будут подавать апелляцию. Ну, а уже после апелляционного пересмотра уже будем его обсуждать. Зафіксували ціни. Не підвищувати тариф на газ впродовж року мають українські постачальники блакитного палива. Це передбачає постанова Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Відтак, ціни на газ для населення будуть ринковими, як цього й вимагає закон, а споживачі матимуть змогу купувати блакитне паливо за фіксованою вартістю з 1 травня цього року до 30 квітня наступного. Цю ціну мають оприлюднити до 25 квітня. Автоматичний перерахунок пенсій відбувся в Україні. Переіндексація виплат загалом торкнеться 8 мільйонів українців. Крім всього іншого, зросте пенсія і для пенсіонерів, які працюють. А з 1 квітня збільшився й пенсійний вік для жінок. На заслужений відпочинок вони будуть виходити на рівні з чоловіками у 60 років. До того ж, в уряді анонсують і впровадження накопичувальної системи пенсій. Кому і наскільки збільшили пенсії, що думають про це літні люди, а також ті, кому ще до пенсії далеко, розбиралися журналісти «Відкритого». У свої 70 Світлана Іванівна продовжує працювати, хоча вже 15 років як на пенсії. За свої більш ніж півсотні трудового стажу кревник зітхає. Заробила небагато, тому щорічний перерахунок виплат не надто позначається на її сімейному бюджеті. 2683 рубля. Це от стало буквально місяць назад, а була до цього 2444. Це от була якась індексація, от додали 240. Ну как ее может хватать? Ее не хватает на такую жизнь. Это только лишь вот отдать за квартиру. И все. Значит, приходится работать. Що ми і робимо. Між тим, про чергове підвищення пенсій в уряді заявили з 1 квітня. 8 мільйонів українських пенсіонерів, що працюють, отримуватимуть на 300 гривень більше. Але змінилася не лише сума, а й порядок перерахунку. Якщо в попередніх роках такий перерахунок автоматичний працюючим пенсіонерам проводився з 1 квітня, зараз такий перерахунок буде проведено пізніше, після надання квартальної звітності роботодавцями. Однак на практиці перерахунок не завжди означає реальну суму. Людмила Боднєва у свої 68 теж працює, має 30 років стажу. Розповідає, за 13 років на пенсії переіндексацію отримала лише раз. Я ходила перерахунок робити, мені відказали. Тому що працюючим пенсіонерам перерахунок пенсії не положено. От тільки в марті місяці перерахунок зробили. 145 гривень і ні в чому собі не відказували. Тож наші героїні певні, у таких умовах життя збільшення з 1 квітня пенсійного віку для жінок до 60 років не є вірним, а відтак і часу пожити для себе і обирати, працювати чи заслужено відпочивати все менше. Крім того, у Мінсоцполітики анонсують ще одне нововведення – запуск системи накопичення пенсій. Зокрема, уряд пропонує створити таку модель, аби 2% від податків українці, які працюють, відкладали на власний рахунок ще до виходу на пенсію. Вольний рівень для чого нам потрібен? Підвищити рівень пенсії для людей в майбутньому через додаткову пенсію. Друге – це детінізація зарплат, тому що людина буде зацікавлена показати більшу зарплату, сплатити більше внесків. Це солідарність роботодавця, тому що працівник платить і роботодавець на його рахунок платить. І саме головне для людини – це власність моя. Журналістка Тетяна Кондрашевська у свої 39 про пенсію ще не думає. Та на державне забезпечення, каже, у майбутньому не сильно розраховує. Подивлячись на невеликі пенсії своїх батьків, фінансову подушку вже для себе вважає справою необхідності. Буду це робити, але, мабуть, трохи пізніше. Хоча зараз є страхові компанії, які навіть пропонують, і мені пропонували мої знайомі. І я думаю, що варто замислитися, обрати дійсно ось якусь таку страхову компанію і зробити ось ці внески, щоб в мене була, так би мовити, така скринька. Наступні збільшення пенсії анонсують з 1 жовтня та 1 грудня. Однак пенсіонери певні, навряд чи наступні індексації пенсій якось поліпшать життя, адже разом з ними поступово підвищуються і ціни на базові потреби, компослуги і продукти. За даними Пенсійного фонду, понад 3/4 українських пенсіонерів мають пенсію до 4000 гривень на місяць. Руслана Козиряцька, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Коронавірусна статистика продовжує зростати. Плюс 19676 нових випадків інфікування в Україні за минулу добу. Одужали понад 11 тисяч хворих, летальних випадків – 419. За даними Міністерства охорони здоров'я, найбільше хворих у столиці, Львівській, Київській, Харківській областях. Дніпропетровщина також не полишає список антилідерів. Тут за минулі 24 години інфікувалися понад 1,5 тисячі людей. І це черговий рекорд за кількістю захворілих. Найбільше хворих знов у Дніпрі – 471. Всього підтверджених випадків по місту 46 763. Одужали 39 901 пацієнтів. На амбулаторному лікуванні під наглядом сімейних лікарів знаходиться 5 583 пацієнтів з COVID. На стаціонарному лікуванні – 1279 пацієнтів. Зберігається стійка тенденція до зростання кількості летальних випадків. Так, за останній тиждень померло 168 людей, що є найбільшим показником у поточному році. У порівнянні із 6-м тижнем поточного року кількість летальних випадків збільшилась в 6 разів. На поточному тижні в області зареєстровано перший летальний випадок серед дитини, це дівчинка 15 років, мешканка міста Нікополь. От щеплення проти COVID-19 зробили вже майже 27 тисяч жителів області. Загалом на Дніпропетровщині працюють 9 мобільних бригад та понад 200 амбулаторних пунктів вакцинації. В області вже імунізували понад 6 тисяч медиків. Та зараз щеплять не тільки їх, а й, зокрема, літніх людей та працівників соцслужб. 9 квітня першу дозу вакцини отримали 250 соцпрацівників. За вчора ми вакцинували 1990 осіб, це найкращий показник в Україні за результатами роботи за один день, це найбільша кількість в країні вакцинована саме в Дніпропетровській області. За загальною кількістю вакцинованих ми займаємо друге місце після Києва. У мене должность така, яка зв'язана ежедневно з людьми, тобто к нам приходять люди, в основному пенсіонери, заповняють бумаги, анкети, тобто кожен день спілкуюсь з великим кількістю людей, тому вирішила вакцинувати себе, щоб не заражати окружаючих. Думаю, що це дуже важливо і, звісно, я считаю, что каждый житель нашей страны должен сделать вакцинацию. Поповнення запасів. Україна отримає першу партію вакцини від коронавірусу за програмою «Ковакс» вже наступного тижня. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов в ефірі одного з українських телеканалів. 14-15 квітня мають поставити 117 тисяч доз вакцини Pfizer. Окрім цього, 10 квітня мають розпочати вакцинувати людей і китайським коронаваком. Цей препарат вже прибув в Україну та проходив лабораторний контроль. Дніпропетровщина перша в Україні в антирейтингу самогубств. За 2020 рік наклали на себе руки понад 1000 мешканців нашого регіону. І наразі ситуація не покращується. Психологи кажуть, що причин чимало. Серед них невтішні прогнози щодо пандемії та постійне відчуття тривоги. До них додаються особисті проблеми, пов'язані з сім'єю, роботою та реалізацією в житті. Фахівці радять звертати увагу на зміни настрою своїх близьких, а також застерігають, сьогодні зустрічається все більше людей із синдромом усміхненої депресії. Коли проаналізували состояние людей, совершивших самоубийство накануне вот этого случая, накануне совершения, то родственники говорили, мы ничего не замечали, человек ходил, улыбался, он был счастливым, все было в порядке. То есть улыбающаяся депрессия – это маска, когда человек маскируется улыбкой, хорошим настроением, таким приветливым видом, а внутри уже есть определенные мысли, и человек принимает это решение уйти из жизни, просто не ставя об этом в известность своїх близьких. Збив насмерть 9 квітня на перехресті вулиці Каруни та Мануйлівського проспекту водій фури наїхав на жінку. 65-річна жителька Дніпра переходила дорогу в недозволеному місці. Коли вона стала йти, вантажівка не рухалася. Водій почав їхати в той момент, коли жінка вже йшла прямісінько біля авто. Пенсіонерка потрапила під колеса фури і загинула на місці. Кермувальник після ДТП поїхав з місця аварії, втім його вже розшукали правоохоронці. Попередньо відомо, що жінка переходила проїзну частину у невстановленому місці, але усі причини цієї події з'ясує слідчий по ДТП. Буде проводитися слідчий експеримент і будуть з'ясовуватися, як водій міг чи не міг бачити жінку. Майже сотня щодня. Саме стільки водіїв Дніпра залишають свої автівки на паркомісцях для людей з інвалідністю. Такі цифри наводять у міській інспекції з питань контролю за паркуванням. Кажуть, паркувальні місця для людей з інвалідністю більші за розмірами, аби водій міг комфортно відкрити дверцята автівки та витягнути, скажімо, візок. Кермувальників, які нехтують цим фактом, інспекція виявляє під час рейдів з поліцією. Машини евакуюють на штрафмайданчик, а самим порушникам світить штраф. Водій позашляховика стояв на місці для осіб з інвалідністю, не маючи права на таку стоянку на вказаному місці. Тому патрульною поліцією було прийнято рішення накласти на порушницю штраф та евакуювати автівку на штрафмайданчик. Проте у зв'язку з тим, що водійка з'явилася на місце вчинення правопорушення і погодилася прибрати автівку, евакуація не відбулася. Поліція буде розглядати справу та накладати штраф від 1020 гривень до 1700 гривень. Вже 10 квітня в Україні пройде пробне незалежне оцінювання. Забажали спробувати свої сили в ньому майже 11 тисяч учнів області. Всього на Дніпропетровщині організували з півсотні пунктів репетиції ЗНО. Проте під час перевірок Держпродспоживслужбою протягом 3 останніх днів виявилося, що 15 з них таки не відповідають протиепідеміологічним нормам. Найчастіше були відсутніми контейнери для масок та рукавичок, недотримана дистанція між меблями та зламані безконтактні термометри. Наразі нам відзвітували, що всі ті недоліки, які були виявлені, по-перше, ми рекомендували їх усунути негайно, і наразі всі недоліки вже усунені керівниками цих пунктів тестування. Учасники повинні допускатися за умови використання засобів індивідуального захисту, тобто це може бути маска або респіратор. І в аудиторіях, де будуть розміщуватись учасники, може бути розміщено, як правило, не більше 15 осіб і за умови дотримання дистанціювання не менш ніж 1 метр 20 сантиметрів між місцями для розсадки. У Дніпрі ремонтують півстолітню школу номер 104. Там оновлять кабінети та спортивну залу. На стелях вже встановили теплові панелі, що обігріватимуть повітря, тому звичних батарей під стінами не буде. Нині підрядники розводять інженерні мережі. Роботи розпочали з другого поверху. Там вже завершили демонтаж та залили чорнову підлогу. А от на першому поверсі приведуть до ладу зону дитсадка. В ігровій для дошкільнят облаштують теплу підлогу, а всі виходи обладнають пандусами. Майже півстоліття ця будівля не бачила капітальних ремонтів. Після завершення будівельних робіт школа стане яскравим, сучасним освітнім простором. Все обладнання буде оновлене, повністю кабінети будуть забезпечені комп'ютерною технікою, як це потребує зараз сучасні вимоги. Для краси і довкілля у селищі Карнаухівка Кам'янського продовжують облаштовувати спортивну зону. Торік там звели 3 міні-стадіони для занять спортом, зал та роздягальні. Цього ж разу поблизу комплексу висадили з півсотні дерев. З лопатами в руках завзято працюють і активна молодь, і чиновники. Так у Карнаухівці озеленюють спортивну зону. Акцію влаштували міський голова Кам'янського Андрій Білоусов разом з представниками молодіжної ради. Відтепер поруч з новим багатофункціональним спорткомплексом буде ціла алея платанів. В прошлом году ми тут построили 3 міні-стадіони для занять футболом, для занять баскетболом, а також построили зал для занять боксом і роздівалки. Сьогодні тут ми висадили 50 дерев, 50 платанів для того, щоб ще к тому же как-то озеленити цей участок. І вже з наступної неділі тут начнут работать наши тренера для того, чтобы обучать детей СМТ Карнауховка игре в футбол. Я очень рада была присоединиться к этой акции, потому что это очень интересно. И, как говорится, каждый человек в жизни должен посадить дерево, построить дом. И вот дерево посажено, осталось... У Карнаухівці жартують офіційно. Таким чином дали старт весняним садовим клопотам, адже весна цього року не надто поспішала з візитом. Це дасть поштовх для того, щоб і всі люди продовжували в селищі і в місті цю толоку, щоб прикрашали своє рідне селище, свою рідну громаду. І я дуже вдячна, що все це почалося з Карнаухівки. Так як наше селище – це маленький чобіток, то все піде далі. Після зеленої акції з нагоди відкриття спортивного сезону на полі провели футбольний турнір серед навчальних закладів Кам'янського. Мар'яна Лісовська, Борис Єфімов, Open News, телеканал «Відкритий». Зменшили викиди майже на чверть. Про такі результати роботи звітують на Придніпровський ТЕС. Кажуть, все завдяки міській програмі екобезпеки, до якої підприємство доєдналося 3 роки тому. Серед масштабних оновлень електрофільтр одного з енергоблоків. Він дозволив знизити викиди твердих часток майже на 90%. Встановили на теплоелектроцентралі й нову систему, яка допомагає за годину збирати до 10 тонн золи. Потім відходи виробництва можна використовувати повторно, зокрема у будівництві. Серед екоініціатив – пости моніторингу повітря на кордоні з санітарною зоною та лічильники води на скидному каналі. На цьому не зупиняються, мінімізувати негативний вплив на довкілля будуть і надалі, обіцяють на підприємстві. Плануємо в этом, в следующем году провести реконструкцию системы гидрозлоудаления для уменьшения воздействия как на землю, так и на воду. Планируем в этом году провести капитальный ремонт электрофильтров, чтобы обеспечивать те нормативные выбросы, которые установлены нам законодательством. На виконання заходів у 2021-2025 роках в рамках комплексної програми екологічної безпеки міста підприємством заплановано витрачення коштів у сумі понад 28 мільйонів гривень та заплановано ті заходи, які суттєво скоротять вплив на землю, а також ґрунтові та поверхневі води нашого міста. Не лихословити, помірно харчуватися і стати добрішим. До цього закликають священники під час Великого посту. Цьогоріч він розпочався 15 березня і триватиме 7 тижнів до Великодня. Великий піст – головний і найсуворіший з усіх постів православної церкви. Як харчуватися під час посту, аби не нашкодити здоров'ю – далі у сюжеті. Олександр поститься вже 8 років поспіль. На період чотиридесятниці відмовляється від м'яса, молочних продуктів та яєць. Чоловік переконаний, піст – чудова нагода навчитися замінювати улюблені страви їхніми рослинними аналогами. Блюда, які ми готуємо, це котлети із капусти, котлети з овсянкою, котлети з чечевицею. Вівсяні котлети – фірмова страва Олександра. Каже, вона не лише смачна і корисна, а й легка у приготуванні. На 500 грамів котлет знадобиться 200 грамів вівсянки, 100 мл окропу, 1 картоплина, цибулина, 3 шампіньйони, часник, кріп, сіль та перець. Стакан овсянки, який ми заливаємо полстаканом кип'яточку. Овочі треба вимити та почистити, гриби, цибулю та кріп нарізати, картоплю та часник дрібно натерти, усе змішати. Зелень додається по вкусу. Предпочитаем использовать укроп, он при жарке дает приятный аромат. Петрушка дает свой специфический вкус. Готову суміш смажимо на олії до скоринки, і котлети готові. У цьому році Великодній піст розпочався 15 березня. Завершується він традиційно напередодні Великодня, який цьогоріч віряни східного обряду святкують 2 травня. Під забороною м'ясо, молочні продукти та яйця, а також випічка, соуси і солодощі. Виняток – Благовіщення та Вербна неділя. У ці свята дозволяються страви з рибою та морепродуктами. Лікарі кажуть, заповнити дефіцит білку, що виникає внаслідок пісної дієти, допоможуть рослинні аналоги м'яса – це крупи, бобові, горіхи та насіння. На завтрак человек может съесть какую-то кашу, да, крупу с семечками, с фруктами, либо с сухофруктами. На обед это может быть, допустим, запеченный картофель с грибами, с овощным салатом. На ужин, к примеру, постный борщ с фасолью, либо чечевичный суп. Втім, так обмежувати себе можна не всім. Переход на постное меню – это пищевой стресс. Поэтому людям, у которых есть заболевания пищеварительной системы, заболевания печени, поджелудочной железы, заболевания сердца и сосудов, вообще любые заболевания в острой стадии, анемии, то есть сниженный гемоглобин, сниженные эритроциты в крови, детям, беременным. Священнослужителі кажуть, піст – час духовного очищення. Окрім обмежень у їжі, в 40-денницю під забороною чвари, алкоголь та розваги. Натомість варто щиро молитися та ходити до храму. Это время сосредоточения на внутреннем своем человеке, тогда, когда мы больше думаем о душе, чем о теле. Мы ограничиваем себя в еде, в развлечениях, в познании, если можно так сказать, видимого мира, а смотрим внутрь себя, по примеру святых отцов и по примеру подвигоположника нашего Господа Иисуса Христа, который показал нам пример, сам постился 40 дней. Священники переконані, поміркованість під час Великого посту в думках, словах, вчинках і харчуванні сприятиме зціленню і душі, і тіла. Марія Требушенко, Сергій Азовський, Василь Самовар, Ярослав Засоба. Open News, телеканал «Відкритий». Дивацтва, що межують з містикою. У Музеї історії Дніпра відбулася незвична моновистава, присвячена нашій знаменитій землячці Олені Блавацькій. Про неї глядачам розповіла сама Блавацька. Вірніше, актриса театру «Віримо» Варвара Вороніна, яка грала роль засновниці світової теософської спільноти. За сюжетом 12 глядачів пили чай за столом з Оленою Петрівною, паралельно занурюючись в діалог з актрисою. Організатори кажуть, хотіли, аби люди, що взагалі нічого не знають про Блавацьку, зацікавилися нею. Над сценарієм режисери працювали півроку, а сама вистава тривала понад годину. Найскладніше було всі протиріччя, всі версії, всі протилежні оцінки, думки, які точаться навкруги цієї особи, звести все-таки в одну цільну історію. І подивитися на, тобто знайти свій власний погляд на цю видатну жінку. Потрапити в зону відчуження відтепер можна за допомогою мобільного додатка. Його створили до 35-ї річниці трагедії на Чорнобильській електростанції. Як стверджують розробники, це повноцінний інформаційний ресурс з історії Чорнобиля, який містить розсекречені документи з архівів КДБ, дані про рівень забрудненості станом на сьогодні та у 1986 році, фото, відео та 3D-моделі відомих об'єктів зони відчуження, загалом майже 150 матеріалів. Над віртуальним гідом розробники працювали понад 2 роки. Прооперували літню жабку. Дніпровські ветеринари зробили операцію 16-річній австралійській квакші на прізвисько Жабик. У тваринки боліла задня лапка, медики поставили діагноз онкологічне захворювання та вирішили оперувати. Жабику довелося ампутувати кінцівку. Лікарі ж кажуть, хірургічне втручання пройшло успішно, тваринка вже повернулася додому та проходить реабілітацію. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам бадьорого настрою, натхнення та гарних вихідних. І традиційно нагадую, що більше інформації ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте і на нашу гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим, бережіть себе і хай щастить!